За виборами на Дніпропетровщині спостерігала «Опора». Скільки порушень зафіксували і які, розкаже Наталя Пономаренко. Вітаю, Лейло. Представники громадської мережі «Опори» слідкували за виборами з самого ранку і до пізньої ночі. Для цього задіяли 117 людей по всій Дніпропетровщині. Всього на голосування у середньому прийшли 49% людей по всій області. Були і порушники, найбільше у Кривому Розі та Дніпрі. Так, наприклад, представники «Опори» 37 разів викликали правоохоронців. Так, на 33-й дільниці Кривого Рогу у комісії були люди, які не мали до неї відношення і знаходилися там незаконно. Також у 34-му окрузі один із виборців був п'яний і заснув у кабінці для голосування. На 30-му виборчому окрузі у Кам'янському були люди у спортивній формі, які спостерігали за людьми, які голосують. А у Дніпрі на 26-му окрузі роздавали пиріжки. На цьому у мене все.